Повернути учнів за парти вже до кінця року планують у Міністерстві освіти України. На платформі Dream представники будь-якого міста чи села можуть подати заявку на фінансування ремонту шкільних укриттів. Таким чином хочуть відремонтувати сотні укриттів у навчальних закладах. Як усе працює, розповість Єлизавета Яковлева. Нині, за даними Міністерства освіти, понад 900 тисяч українських школярів навчаються онлайн. З них лише 200 тисяч перебувають за кордоном. Наша ціль до кінця цього року ще 300 тисяч з цієї загальної цифри, яку ви бачите, вивести в безпечний, скажімо так, офлайн. А ті діти, які будуть продовжувати навчатися онлайн, для них також будуть певні рішення, які покращать якість навчання онлайн. Це від забезпечення гаджетами до самих програм, за якими вони навчаються. Щоб повернути дітей за парти, в кожній школі має бути простір, де можна сховатися під час повітряної тривоги. Урядовці заявляють, в Україні наразі в тестовому режимі діє електронна платформа під назвою Dream, з англійської «мрія». Це таке собі єдине вікно для роботи з проєктами відновлення. Так, зокрема, є цифрова карта, де вказано, в яких школах, ліцеях і дитсадках ще треба облаштувати укриття. Де знаходяться об'єкти критичної інфраструктури, щоб розуміти, що можуть бути певні враження цих об'єктів і також приймати рішення, розуміючи саме цей факт. Ми, по суті, наситили систему різними даними для того, щоб змоделювати конкретну мережу. І на основі цього ми вже чітко побачили, там, де потрібно будувати, скільки там потрібно для цього автобусів, щоб довозити дітей, якщо мережа змінюється. Представники територіальних громад мають змогу виставити на платформі свої проекти відновлення укриттів. Документи можна заповнити за шаблонами. Вже зараз ви можете знайти і побачити в онлайн-режимі майже 3 тисячі об'єктів, проєктів, які підготували громади. 600 плюс громад активно використовують систему. А далі триває прозорий відбір, яке саме укриття профінансувати в першу чергу. І саме найкращі проекти, ті, які забезпечують максимальну кількість учнів, які підуть на очне навчання, ті проекти, які є відносно дешевими, які забезпечують максимальний вихід через учнів на очне навчання, ті, які мають велике співфінансування від місцевих громад, будуть отримувати в першу чергу фінансування. Воно мінімізує будь-які корупційні ризики, воно децентралізовує, воно підвищує відповідальність громад за свої рішення, воно учить їх оперувати сучасними рішеннями, і таким чином школам не доведеться витрачати, громадам не доведеться витрачати час на проєктування нових укриттів, на проходження експертизи, на всі ці, це місяці, які ми економимо, і це гроші, які ми економимо. Посадовці наголошують, зараз у пріоритеті облаштування укриттів у школах прифронтових міст і сіл. Цього року на відновлювальні роботи передбачено 2,5 мільярди гривень. Єлизавета Яковлева, Віталій Коваленко. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».